приймати виклики суспільства та ламати стереотипи. Під таким девізом вирішили відсвяткувати останній дзвоник школярі і вчителі загальноосвітньої школи номер 16. У зв'язку з запитами суспільства, батьків, дітей оновлювати систему освіти, ми вирішили, що ми можемо це змінити на своїй школі, на своєму прикладі. Ця презентація на замок чудово. Я люблю мою школу. Дуже добре задумано це мероприятие, скажімо так. Мені дуже це полюбило. Це, звісно, ексклюзив. Це взагалі дуже гарно було. Ніяких традиційних шокувань, напутніх слів чи запускання кульок у повітря. Вся програма – це розповідь про минулий рік, досягнення, перемоги і різні здобутки. Все, що переживали разом і все, що лишило слід у пам'яті. Якщо чесно, більше сум, тому що я більше не побачу своїх однолітків, однокласників, свою школу і все інше. Я більше не зможу пережити ці почуття знову. Я запам'ятаю просто свій дружній клас. Якийсь сум, тому що завершення цього шляху, розумієш, що ти ніколи не повернешся в цю школу більше. Але якісь змішані відчуття, тому що не знати, що буде попереду. Це стільки емоцій, важко не плакати, треба стримуватися, душ потече. А так прекрасно, дуже добре. Цього року учні вирішили долучитися до благодійності. Вони зібрали кошти для важкохворої дівчинки, яка вчиться у загальноосвітній школі номер 2 імені Тараса Шевченка. Батьки і діти щиро відносяться до таких подій. І якщо є необхідність, ми завжди відгукуємося на допомогу. І це протягом року ми маємо можливість робити. І тепер ви бачили, що 22 тисячі ми зібрали хворій дівчині з другої Шевченківської школи на допомогу в лікуванні важкої хвороби. Родзинкою свята стала спільна танцювальна робота вчителів і школярів. Враження від такої незвичної співпраці, кажуть, незабутні. Мета – об'єднати усіх. Учнівський колектив, батьківський колектив і вчительський колектив. Почуть дуже добре проходило все. І, до речі, наш батл ми зробили за 3 репетиції. Я вважаю, що це початок хорошої традиції, що нам потрібно теперішньому поколінню показати, що ми можемо бути не лише наставниками, але й друзями. Думаю, що це попливає на те, що діти будуть більш відкриті до вчителів і будуть більш натхненні вчителями. А після завершення дійства – зворушливі селфі на згадку і побажання для тих, хто йде у великий світ. Я бажаю лише одного, щоб їхні мрії здійснилися і щоб вони зробили для себе правильний вибір у подальшому дорослому житті. А все інше, якщо вони забажають, вони будуть мати. Хай вам щастить в усіх ваших починаннях. Залишатися такими, як вони є. У нас кожен випускник – це індивідуальність. І не втрачати цю індивідуальність під впливом інших обставин.